Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні від 8 години ранку в Тернополі можна безкоштовно виміряти внутрішньоочний тиск. Це другий день акції «Боротьба», тиждень боротьби з глаукомою. Її проводять в міському лікувально-діагностичному центрі. За перший день акції обстежили 164 особи, розповів директор цього закладу Петро Левицький. За цією ширмою вимірюють внутрішньоочний тиск. Станом на 10 годину обстежили понад 70 пацієнтів, каже медсестра Світлана Голодюк. Тернополянину Михайлу Хомі 73, каже, в нього глаукома та катаракта. Чоловіка обстежує медсестра Світлана Голодюк. Там немає ніякого дискомфорту, тільки трошки то, що апарат продуває очко, як дивитися, то апарат продуває. 70-річний Віктор Круглік дізнався про безкоштовні обстеження в інтернеті. Тут вже пішло сарафанне радіо, вже всі один другому дзвонять, що давай вали туди, на халяву. Треба б побільше таких акцій, не тільки на очі, на гастрономію, на ендоскопію, на то. Тому що зараз там медицина трошки для народу задорога. Медична сестра Світлана Голодюк каже, на пневматичному тонометрі, за яким вона працює, норма внутрішньоочного тиску 20 одиниць. Якщо показник перевищує норму, медсестра дає направлення до офтальмолога. Симптоми там легесенький дискомфорт, чуть-чуть сльозотеча в пацієнта і звичайна реакція захисна, повіками кліпають. Але нічого більше такого страшного там немає. Дуже скоро все проходить. Вже хіба як чуть-чуть захисна реакція вища, дуже часто людина кліпає повікою, тоді чуть-чуть треба довше. Цей апарат працює таким чином. Три рази порскується повітря. Спочатку праве око, потім ліве око. З тих трьох показників комп'ютер виводить середній показник і знизу підводиться результат. І виходить відразу чек, готовість за апарату. І людині відразу може сказати, чи в нього повищений, чи все в нього добре. Лікарка-офтальмологиня діагностичного центру Наталія Главацька розповіла, що для діагностики глаукоми, окрім вимірювання внутрішньоочного тиску, потрібне комп'ютерне обстеження полів зору та чутливості сітківки ока. Директор діагностичного центру Петро Левицький каже, захворіти на глаукому можуть люди, які працюють за комп'ютером, та люди старші 40 років. Це дуже важливо моніторити чи контролювати внутріочний тиск, тому що при підвищенні внутріочного тиску самі структури, які знаходяться всередині ока, притискають сітківку, відмирають нервові клітини, які сприймають світло, і атрофується зоровий нерв, який це зміни, які вже незворотні, які повернути неможливо. Виміряти внутрішньоочний тиск зможуть люди віком від 18 років та без симптомів грипу до 13 березня з 8 до 14 години, повідомив Петро Левицький. Професор кафедри отоларингології та офтальмології Тернопільського медичного університету Микола Торчин каже, за минулий рік на Тернопільщині виявили понад 4 тисячі хворих на глаукому. За минулий рік проліковано 780 хворих, із них 160 прооперовано. Глаукома на сьогоднішній день такої, як відкритокутова, про яку ми говоримо, не вилікував. В світі ще ніхто її не вилікував. Наша задача – максимально лікування наше, щоб зберегти максимально хворому зір на цей час, поки він живе. Все рівно глаукома прогресує, але якщо ми її лікуємо, вона прогресує дуже повільно, значно. До 20 років і більше вона може прогресувати. А якщо не лікуємо, вона може забрати зір хворому до 2-3 років. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тиждень боротьби з глаукомою запровадили в 2011 році за ініціативи Всесвітньої глаукомної асоціації та Всесвітньої асоціації пацієнтів, що мають глаукому. Цьогоріч цей тиждень триває з 8 по 14 березня, розповів Петро Левицький. Щоб запобігти поширенню коронавірусу на Тернопільщині, змінили дату прощі реліквії тернового вінка Ісуса Христа. Про це повідомив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської греко-католицької церкви Василій Семенюк. Коли відбудеться проща, наразі невідомо, каже Василій Семенюк. На засіданні Ради церков області виконувачка обов'язків керівника обласного лабораторного центру Оксана Чайчук розповіла представникам конфесії Тернопільщини, які заходи профілактики можна запровадити в церквах. Ну, рекомендували довести до розуміння, до свідомості парафіян суто заходи, які би могли запобігти поширенню коронавірусної інфекції. Це менше скупчення людей, це
зменшення часу проведення богослужіння, це зменшення кількості богослужінь на протязі дня, це рекомендації про проведення богослужіння на відкритому повітрі. Ну і далі представники релігійних конфесій змушені самі прийняти такі заходи, як цілування обрядових речей, це Євангелія, хрести, образи. Ну, звичайно, ми рекомендуємо користуватися дезасобами в приміщеннях культових споруд. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на 7 ранку у світі зареєстрували 119 120 випадків коронавірусу в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 4284 людини, видужали 65 765 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 10 149 людей. В Україні зареєстрували один лабораторно підтверджений випадок COVID-19, повідомив міністр, заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.